17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! На акції протесту проти продажу землі іноземцям, у котрій взяли участь 120 учасників, порушень не зафіксовано. Про це розповів виконуючий обов'язки заступника начальника Хмельницького районного відділу поліції Віталій Наглій. За його словами, учасники акції обабіч дороги припаркували 2 трактори, 5 вантажівок та 20 легковиків. Нагадаю, сьогодні вранці аграрії Хмельниччини мітингували на міжнародній трасі М-12 біля Давидковецького перехрестя. Як це відбувалось, бачив Михайло Жила. Має 5 гектарів паю у селі Соколівка Ярмолинецького району, каже учасник акції Анатолій Дражниця. Аби продавати землю, спочатку потрібно врегулювати законодавство, додає чоловік. Я за продажу, але для цього має бути створена не одна служба, не один спектр послуг, не одне адміністративне, якісь, скажімо так, адміністративні органи мають бути створені. Один єдиний банк землі має бути створений України, де він має регулювати всі служби, які мають відношення до землі і до виділення цих земель і продажу, і купівлі, і оренди. Акція відбулася на трасі М-12 на перехресті до села Давидківці Хмельницького району, каже Віталій Наглій. За його словами, захід організувала громадська організація «Всеукраїнська аграрна рада». Заступник голови ради Алій Міщук розповідає, на протест вийшли із кількома вимогами. Наші вимоги дуже прості. Продавати землю чи ні, має сказати народ України. Тільки через референдум. Спочатку проходить агітація з того боку, людям пояснюють плюси, мінуси, що вони з того будуть мати, що втратять. Після цього виноситься питання на референдум, і люди на референдумі вирішують, ми буде Україна буде торгувати землею, чи земля лишиться у власності українського народу, так як це по Конституції. 500 гектарів землі орендує Богдан Андрушка. Чоловік каже, вважає себе дрібним аграрієм. Перший пункт – це, щоб землю отримали тільки українці, фізичні і юридичні особи. Тільки не іноземці, не іноземні фірми, які зареєстровані на території країни. Строк кредитування, щоб збільшили до більше 10 років. У разі невиконання владою вимог аграріїв протестувальники акцію продовжать, каже Алій Міщук. Сьогодні сигнальна акція. Ми ж не перекриваємо сьогодні дороги, ми не вчиняємо ніяких дій. Ми просто стали обіж дороги і говоримо про те, що ми є. Ну, якщо ні, акції будуть тільки наростати, будуть продовжуватися, і які вони будуть мати характер, ну, одному Богу відомо. За словами Аліма Міщука, місцем акції вибрали міжнародну трасу, аби більше людей звернуло увагу на їхні вимоги. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 20 мешканців будинків мікрорайону Озерна у Хмельницькому протестували сьогодні вранці проти зведення багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів житель цього мікрорайону міста та голова ОСББ «Чайка-2» Микола Козачук. Чоловік додає, протестують з метою припинення будівництва 12-поверхового будинку. На тій території, каже, готові за власні кошти облаштувати сквер. Додає, його проєкт розробили. Зараз в нас присутня ініціативна група, тобто мешканців Озерної, яка готова за свої кошти побудувати тут сквер. У нас зібрані підписи більше, ніж з 15 будинків. Підписи всі були надані так само для нашого мера. Але відповіді від нього ми не почули. На щільно заселеному мікрорайоні повинен бути парк або сквер, а він щільно заселений і на ньому немає взагалі нічого. Тут хочуть поставити 4 секції. На 4 секціях, це приблизно, ми порахували, наш проєктант порахував, 850 людей. На одному гектарі не може проживати більше ніж 400. Подробиці дивіться у випусках новин о 19 та 20.30. П'ятсот 90 громадян призвуть на строкову військову службу восени цього року на Хмельниччині. Навесні ця кількість сягала 850 осіб. Про це розповів заступник начальника відділу підготовки до служби обласного військкомату Микола Голик. За його словами, з обласного центру восени до лав армії має потрапити 150 чоловіків призовного віку. Для Збройних сил 365, для Національної гвардії 175 чоловік, для Державної прикордонної служби 25 чоловік і для Державної спеціальної служби транспорту також 25 чоловік. Усі призовники, які будуть призиватися цього року, жоден призовник не буде направлений в зону проведення ООС. Це рішення давно прийнято і жоден призовник не направлявся і не направляється з Хмельницької області. В цей період, який проходять оці бойові дії, жодного призовника не було направлено з Хмельницької області.
За словами Миколи Голика, усі призовники зобов'язані з'явитись на призовну комісію в 10-денний термін. За ухилення від служби передбачена адміністративна відповідальність від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів громадян при першому виклику та кримінальна при наступних, особливо при бойових викликах. Якщо призовник не прибуває до військового комісаріату і йому вручена бойова повістка, він притягується вже до кримінальної відповідальності. Це стаття 335 Кримінального кодексу України, яка під собою вважає позбавлення волі на строк до 3 років. Ну, у нас таких призовників, щоб позбавили їх волі, ну, на території області немає. Микола Голик зазначив, перше відправлення заплановане на 7 жовтня. Загалом, за його словами, на обліку в обласному військовому комісаріаті перебуває понад 24 тисячі чоловіків призовного віку, з яких 15 тисяч підлягатиме призову. Ласкаво просимо у Хмельвіль. Під таким гаслом відбудеться святкування 588-ї річниці Хмельницького. На святкування витратять 1 300 000 гривень. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку курсуватиме музичний тролейбус, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів, супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Функціонуватиме 2 сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбудеться на головній сцені о 19-й у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Перший етно-екофестиваль «Колодар» відбудеться 22 вересня у Славуті. Про це новинам на Суспільному розповіла членкиня оргкомітету заходу Тетяна Маліновська. За її словами, мета проведення етно-екофестивалю – популяризація самобутнього народного виконання, збереження традиційного одягу, звичаїв, української культури. Під час заходу виступатимуть фольклорні колективи з різних міст України, відбудуться майстер-класи, етнодискотека. Також в рамках фестивалю відбудеться велопробіг туристичними місцями Славуті. Окрім головної сцени, будуть діяти 2 дитячих локації, майданчик побутових українських танців, ярмарок, дуже смачна традиційна українська кухня, виставка тварин та квітів. Можна також взяти участь у сплаві на човнах, підйомі на повітряних кулях, а також катанні на конях. Окрім цього, буде багато майстер-класів з традиційних українських ремесел. Заплановано те, що учасники, які будуть виступати на сцені, вони не просто будуть як артисти, а вони будуть спілкуватися і активно діяти з усіма учасниками і глядачами фестивалю. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 19:00. Побачимось!